Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось такий досить таки компактний, переносний пускозарядний пристрій. Вага його приблизно десь всього-навсього 40 кг, тому на стіл я його не поклав, тому що отримати грижу на початку відпустки не дуже хочеться. Із слів власника, пропала напруга на вихідних клемах зарядки. На пускових клемах 12 вольт присутні. Він розбирав його, дивився, сказав, що там поплавились якісь провода, пообгоряли. Тому вмикати одразу я його не ризикнув. Зараз розберемо, подивимося, що там трапилось. Ну що, знімаємо верхню кришку цього саморобного пускозарядного. І ось так виглядає це диво техніки із середини. Все в кращих традиціях Радянського Союзу. Потужні трансформатори, не менш потужні діоди. Зроблено все, як єгипетські піраміди, на віка. Я вже бачу ці проводки. Ось один відгорівший. Ось інші проводки, які спаялися вкупу. Також поплавлена ізоляція. А все тому, що тут немає ніякого запобіжника. Як я дивлюсь, не на вході, не тим паче на виході. Тому такий і результат. Скоріше за все, вони підключили його. Або коротке замикання, або переплюсовочка, а можливо ампераж великий дали. А скоріш за все підключили на зарядку, а перемкнути клеми на пускове і попробувати завести ліньки було і пробували завести на підключеній зарядки. А ці проводки на такий ампераж явно не розчитані. Будемо сподіватися, що діоди цілі, оскільки власник говорив, що 12 вольт на пускове йде, а 12 вольт йде у нас напряму із діодів по цих шинках. Тому 99% що трансформатором нічого не сталося. В принципі, що з ним може статися? Діоди також тут у нас VL200. Такі діоди спалить, це треба сильно постаратися. Плата зарядки. Десь я таку плату бачив. Це також, мабуть, плата з якогось зарядного пристрою. Ще 80-х років. Назву зараз я не згадаю. Якщо згадаю, то я вставлю в відео схему цієї платки і назву пристрою. Це саме простенька зарядка. Транзистори 2, 361 і 315, які працюють як генератор імпульсів. Тиристор. І все зарядне. Ну і регулятор, який регулює ток. Більше тут нічого немає. Мінуси такого зарядного, що тут немає ніякого захисту ні від короткого, ні від переплюсовки, ні від перевантаження. Ну, в принципі, результат ми бачимо. Єдиний захист, який мав бути тут, а це запобіжник. Який мав стояти або на виході з тиристора отут. Ну його тут немає. Тут зразу йде на мінусову клему. Або на плюсовій клемі. Ну, як бачимо, вона отгоріла. А запобіжника на ній як такого нема. Ну а результат нехтування запобіжними заходами ось якраз
ви бачите самі. Як то кажуть, горіла хата й горить сарай. Так, добренько. Зараз розберемося з цими проводами. І потім уже вмикаємо і дивимося. Якщо все це обійдеться самими проводами, то дуже добре. Якщо ні, тоді будемо вже копати далі. Візуально на платі тут нічого не згоріло. Тиристор навряд чи можна б його спалити теж. Тому міняємо провода і вмикаємо. Знайшов я в інтернеті зображення зарядного пристрою, на схемі якого зроблена наша зарядка. Це ЗУ-2М, воно випускалося в 80-х роках. Ось його схема. Плата ідентична тій, яка стоїть на нашому зарядному, яке на ремонті. Транзисторний ключ, тиристор, сам регулятор. Діоди тут стоять менш потужні, чим на нашому зарядному, тому що наше зарядне використовується ще як пускове. Тому там стоять такі потужні діоди. Тут можна поставити D245 і невеличкий трансформатор, який понижає з 220 на 15-18 вольт. Також бачимо запобіжник, якого, на жаль, немає в нашому зарядному. Мабуть, ті, хто його складали, подумали, що це дрібничка. Але через такі дрібнички бувають великі проблеми. Схема досить проста, не раз публікувалася в журналі Радіо, як то кажуть, перевірена роками. Добре, повертаємося до ремонту нашого зарядного. Довелось перевернути верх дном, відкрутити нижню кришечку, тому що проводки йдуть усі знизу. І потрібен доступ до плати, щоб підпаяти нові проводки. І також підпаяться до діодів, тому що з того боку не дуже зручно, а відкручувати оцю всю плату, тут шинки, швидше відкрутити нижню кришку, чим гратися за цією повністю платою. Тому зараз будемо шукати аналогічні проводки, можливо трішки товщі, тому що якби 10 ампер йде і такий проводочок тоненький, явно він довго не витримає, тому будемо ставити трішки товщі проводки. А власнику скажемо, хай шукає 10 амперний запобіжник і обов'язково ставить сюди, тому що це не вихід, щоб не було ще гірше. Так, ну що ж, проводки я замінив, поставив нові. В цілому, в принципі, все ціле, діоди не згоріли, на платі також вистріливших деталей немає. Тому, думаю, можна вмикати і перевіряти. Складаємо його докупи. Так, ну що ж, диво радянської інженерії ми склали. В теорії можемо його підключити
увімкнути. Регулятор поки що на мінімум. Поки реакції немає, зараз виставляємо ток і як ми бачимо, ампераж воно видає, напруга є. Все регулюється. Тому я думаю, воно буде працювати. Ну що ж, на цьому все. Віддаємо хазяїну цей портативний зарядний пристрій. А ви не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!